займалися повторенням. Что мы повторяли? Все, что мы проходили. А что мы проходили в минулом годе? Текст. Кто сказал морфологию? Малайшина. А не все с морфологией мы повторяли. Успомните, что вивчає такий розділ мови, як морфологія. Тут не викрикуємо руку. Ну? Разбор. Ні. Ну? Громче. Назовник, приметник, это что такое? Полным отказом. Женя. Морфология вивчає частини мови. Частини мови. Так, давайте з вами вспомним, я ще раз. Скільки частин мови існує? Смелей, Іра. Повним отказом. В білоруській мові 10 частин Мови. Так, на які дві групи поділяються усі частини мови? Арина. Есенія. Ну, на які дві групи поділяються? Самостійні. І які? Слух і службові. Є одна частина мови, яка не входить ні в самостійні, ні в службові. А це яка? Як у першиню чуєте? Ви клінічник. На минулих уроках, до того, як ми почали повторяти стилі мовлення, які частини мови ми повторили? Назовник, лічебник, грамчей. Назовник, приметник, лічебник і, правильно, займенник. Це самостійні чи службові частини мови? Смялей. Самостійні частини мови. Так. У гэтым годзе мы починаем з вами вивчати інші частини мови. Значить, у минулому ми вивчили 4 частини мови, так? І у гэтым годзе ми їх протягуємо. І протягувати ми будемо з якої частини мови, як ви думаєте? З дієслов. Итак, давайте с вами вспомним то, что вы уже ведаете про дієслов. Что это? Ира. Что памятаешь? Что такое дієслов? Можно мне? Можно. Дієслово – это самостоятельная частина мови, которая указывает на вопросы, что робить. На питання. На питання, що робить, що робить, що... Зробить. И что обозначает дієслов? День предмет. Добре сюда. Это то, что вы уже добре ведаете. Я думаю, ты кто промолчали, просто подзабылись, так? Давайте с вами погуляем такую, выполним такую цікавую зарядку для мозгов. Я вам называю слово, а вам треба до його подобрать дієслов. Только не выкрикиваем полным отказом. Не полным отказом, а руками, так? Итак, повар. Что робить, Маргарита? Готує. Так, сочиться за мною. Далее, врач. Максим. Так, наставник. Ир. Угу. Далее, вучень. Даша. Учится. Так, баянист. Тоня. Ну, співає так само і грає. Так. Мастак. Льоша. Мастує? Хто такий мастак? Художник на русской мове. Что робить мастак? Малює, конечно. Снег. Женя.
а яшчэ? Ідзе. Так. Гром. Евеліна. Гремит. Евеліна. Гриміть, уже сказали. Евеліна, птушки. Співають. Яшчэ що птушки роблять? Льотають, конечно. Сонце. Іра. Светит. Так. Облаки пливуть. Облаки пливуть. Скажіть, коли ласка, якою функцію виконують дієслово? Для чого вони нам потрібні у мові? Як ви думаєте? Ну, Рука і відказує. Для чого нам потрібні дієслови? Ну, же відповідь без їх. чтобы знать, кто что робит. Как ведець. Ответ, да. Так. Яшчэ думки? Для получения Так. Яшчэ. Как бы объяснить что-то. Растлумачить яшчэ. Так. Глядите, у нас есть назовники. Для чого нам назовники? Що вони роблять? Предмет называется. Правильно. Так. Приметники для чого нам? Описание предмета. В образне описання створим, так? А дієслови? Действие, день показывает. День не показывает. Поглядите, будь ласка, на дошку. Я записала слово Миколая Греча. Женя, прочитай їх. Дієслово надає мові життя. Дієслов надає мові життя. Як ти розумієш їх? Чи можемо ми з вами уявити наше життя без діяння? Ні. А якое діяння може обозначати дієслов, як ви думаєте? Все, что хочешь. Ну, наприклад. Там врач, лечь, ну, что он тебе лечит. Даже Так, діяння, поправте єсі, так? Що ми робимо, звичайно, у повсякденному житті і так далі. Ну, давайте поспробуємо визначити ось ці функції дієслова. Іди, Арина, до дошки. Ні, спочатку давай запишемо дату у шибках. Запишіть, будь ласка, 22 вересня. Класна робота, тема дієслов. Катерина. Итак, я ще раз нагадаю, що дієслово – це одна з самих основних самостійних частин мови, яка позначає діяння, уже кілька разів сказали, Льоша, стан, процес і відказуване питання, що робити, що зробити. І дієслов, конечно ж, може мати лексичне значення, нечто обозначати. Итак, першее, ставим лічбу 1 з червоного рядка і записуємо. Рух. Двукроп'я. Ну і коли ласка. Дієслови руху. Приведи приклади, Арина. Давай запишем 3. Что такое рух? Да, перекладите мне это слово на белорусскую мову. Что такое рух? На русскую мову перекладите. Движение. Это движение. Кира. Ну? Плавать. Дієслово. Так, плавать. Записываем. Леша. Настя. Так. Бегать. Давай. Бегать. Попрыгать немножко. Ну и еще один.
Движение. Прыгать. Ісці. Ісці. Так. Добре. Сідай. Льоша на дошки. Хутенько. Другая группа. Коллизия слов обозначает физичное деяние. Двоечка. Физичное деяние. Записываем. Физичное деяние. Я скручу. И белорусское. Угу. Дз. Ну, наприклад, давайте перше приведу я. Фізичне діяння. Що робимо? Косить. Двукроп'я. Косить. Що можна яще робити фізично? Льоша. Ну, яще що можна робити? Ну, садить. Угу. Леша, белорусская мова, ДЗ. И белорусская. Так. Садить. Яще один дієслов. Леша, отказывай, не выкрикиваем. Копать. Давай. Копать. Тоня Чакович, хутенько. Третья группа. Я вам давайте назову дієслов, а ви скажете, що він обозначає. Марить. Марить. Что такое марить на русской мове? Я мару про подорожное. Конечно, мечтать, да? Марить. Что обозначает это дієслов? Угу. Что это? С чем связано? Это не физичное деяние, да? Мы ни руками тут не працуем, ничего. Ну? Думки, конечно, думки. Угу. Думки и, запиши, и мауление. Думки и мауление. Мауление праз две Н. И першее запиши, марить. Марить. Скульптуру не будемо робити. Марить. Так. А зараз своє дієслово. Є ще два, Тоня. Які думки обозначають і мовлення. Так. Іра. А я ще? Читать. Угу. Ну, умешай. Угу. Так. Молодчина. Сядай. Далее, Маргарита до дошки. Хутенько. Я назову дієслов. Спать. Что означает это дієслов? Спать. Коли ви спите, ви нечто робите? Фізично. Нет. Что обозначает? Стан. Як на белорусскую мову перекладываю слово? На русскую стан? Состояние. Стан. Так, стан. Двукроп'я і перший дієслов. Спать. Спать. Ну? Маргарита, які є ще два
Добавим. Ну? Есть. А ще думки? Сидеть. А ще думки? Лежать. Отпочивать, конечно. Так. І ще один. Лежать. Сидеть. Лежать. Лежать. Можно выйти? Яшчэ один вельмі важный пункт. Даша Харламова пойдзе до дошки. Даша, як ты думаешь, что будет обозначать такие дієслов? Любить. Любить. Ну, а что он будет обозначать? Чувство. Любить. Это рух? Ненавидеть. Нет. Да. Чувство. Пачуцці. Адносіны до другого чоловіка або до нейкіх обставин. Так? Угу. Так. Любить. Что еще напишем? Кахать. Ну, это подобное, так? Максим. Ну? Ну, антоним подбери. Уже говорили. Любить и Ненавидеть. ненавидеть. Угу. Так. І ще одна. Обожать. Нет? Ну, можна. Это тоже любить, да? Сябровать. Сябровать. Угу. Ну что, молодцы, з этим заданием справились. Давайте зараз обогулим все то, что мы с вами говорили. Что такое дієслово? Настя. Ну, что такое дієслово? И обозначает. Ну, что можно обозначать? Деяние предмета с стан предмета, так, рух, фізичне діяння, думки мовлення, так, стан, почуття, відносина до іншого чоловіка або предмета і так далі. Бачите, який широкий спектр значень. Сюди. Ті змогли б ми з вами мати зносини один за одним, щоб не було дієслову? Конечно же нет, потому что мы с вами завсёды рухаемся и нечто робим. Так? И увогуле, коли вы ведаете, человек не может ни об чем не думать, он завсёды думает, конечно. Так? Добре, что мы еще с вами повинны вспомнить про дієслово? Это, конечно же, его грамматичные категории. Зараз запишем сказ. До дошки Евелина. Записываем с червоного городка сказ. Путь. На ширых мотиках вербов господарливо завихаются пчелы. Кира. На ширых котиках вербов на ширых
котиках вербов господарливо завихаются пчелы. Завихаются пчелы. Записала? Итак, проверяем. На шерых котиках вербов господарливо завихаются пчелы. Знайди, коли ласка, тут дієслово. Так, завихаються. Що ти можеш про його сказати? Ну, по-перше, на яке питання відказує? Що робять? Так? На які граматичні категорії нам треба тут звернути увагу? І яке нам підказує питання? Що роблять? Коли відбувається діяння? Ну, зараз. Значить, можна сказати, про яку категорію дієслова? Що ми їх можемо визначити? Час. Конечно. Які часи відають? Прошлый час. Громче. Будучи і теперішній час. Можемо ми по гэтым дієслові визначити час? Конечно. Якого часу дієслову? А? Записываем, позначаємо у версії теперішній час. Угу. Що ще можемо визначити? Поспробуй. Ой, нет. Число. Лік. Визначи. Так, правильно. А ще що можемо визначити? Особу. Перша, другая, третя особа. Яке дієслово відноситься до першої особи? Угу. Наприклад, я ходжу, читаю, малюю. Мы ходим, читаем, малюем. Это первая особа. Так? Другая. Арина. Что с вашими ведами? Что здоровся? Ты, вы, ты. Что робишь? Ходишь, читаешь, вы ходите, читаете. Молодчина. И третья особа, Ира. Яно, яны, конечно. До якої особи відноситься це дієслово? Третя особа. Так. А коли ми з вами це дієслово зараз поміняємо кришечку, на шерих котиках вербов господарливо завихалися пчелы. Так? И поставим у одиночный лик. На шерых котиках вербов господарливо завихалася пчела. Что еще мы можем вызначить у дієслову? Род. А у яким часі? У прошлом часе. И обогулим все то, что сказали. Эвелина, что можно вызначить у дієслова? Особу, род, лик, час, склон. Стоп. Особу, род. У яким часі? У прошлом часі. Це вельми важно. Наприклад, у дієслові завіхаються, навіть коли завіхається яна або йон, ми не можемо визначити, тому що це може бути яна, йон або яно. А форма дієслова буде одна і та ж. Так? Добре. І поспробуй підкреслити
Визнач, яким членом сказа з'являється тут дієслово. Ну? Денег? Давайте вспомним, что такое денег, Женя. Так, про що? Тое, про что говорится у сказа. А выказник это что? То, що зробив денег. То, что говорится про денег. Значит, завихаются у нас что? Выказник. Подкресливаем двумя линиями. Добре, сядай. Еще один сказ запишем. Кира. Путенька. У хлопчика обудилося моцное жадание продолжить перепыненную войною учебу. У хлопчика обудилося моцное жадание продолжить перепыненную войною в учебу. Итак, прежде мы с вами разберем дієслов, и Кира, отойди крышечку. Давайте проверим, чи все так записано. У хлопчика будилося моцное желание продолжить перепыненную войною в учебу. Все правильно записано на дошце? Что, Евелина, не так? Правильно. Обудилося пишем с ДЗ. Чому ДЗ? Так, правильно. Остальное все так? Женя? Продолжить с Конечно. где-то. Продолжить. Бачиш? А где продол? Так. Отойди, будь ласка. І О, сама виправила помилку. Так. Ж у білоруській мові які? Не твердий, а які? Правильно, затвердел. Все правильно. Ты написала «и». А «же» затверделы. Так, после его не может быть «и». Ну что, перепыненную войну. Все остальное правильно. Знайдите, будь ласка, дієслов. Может, некоторые. Обудилась. Угу. Кира, называй дієслови. Обудилась. Кира, на які питання дієслови вказують? Что робить? Ну. Что робить? Продолжить. Ну, конечно. А что ты так долго? А я Так. просто думаю, что неправильно. Перепынину. Да, что робить? Перепынину. Все. Так, назови мне еще раз дієслови. Ой, Господи. Обудилась. Жада. Что робить? Ой. Продолжить. Ну. И Ой, что я тут написала? Перепынину. Перепынину. Послав питання до слова перепынину. Что робить? Робить перепынину. Войну. В учебу якую? Перепынину. Это дієпривітник. Это форма дієслова, яку ви
по членах сказа. Все? Да, визнач, яким членом сказа з'являються це дієслови. Только дієслово. Так. Ось, а чому ти так, от скажи, будь ласка, одразу усе підкреслила як виказники? Ну, потому что отвечается, что родилось. Ось, і це вельми часто з'являється помилкою, тому що ставить питання, що робити, значить це виказник. Дієслов сапраўды часей за все у сказі з'являється виказником, але може бути і другим членом сказа. Як ми визначаємо члени сказа? Що ми робимо? Питання, звісно. Ну ось до першого дієслова постав питання. Вот это Да. обудилась. Что зробила? А як ми ставимо от одного слова до другого? Обудилась что? Мозг ожидания. Наоборот, жадання. Що зробила? Обудилася. Ми бачимо, що це виказник. Правильно. А наступне дієслово погляді. Господи. Продовжить. Что зробить? Продолжить. От слова до слова. Мощное. У него мощное ожидание. Что зробить? Продолжить. Жадання, що зробити. А як ми частіше за все ставимо питання? Жадання. Что? Ну, не що зробити. А як поставимо питання, хто загадає? Молодчина. Скажи, Кіри. Жадання якое? Жадання якое з'явилося в його? Продовжить. Яким чином сказа Евеліна буде з'являтися продовжить? На питання, якое? Який чин сказа вказує? Ні. Околічність. Я, де, коли, куди, откуль. Тут означення, конечно. А як покрисується означення, Арина? Храмшейка. Хвалистые линии. Хвалистые линии. Это как подкресливать пальцы. Угу. Що ми можемо сказати? Кіра, зроби вивод. Яким чином сказано, яка синтаксична роль у дієслова? Яку роль у синтаксичну виконувати може? Ну, отказывать на питании. Синтаксично у сказі з'являється частіше за все. Яким чином сказано? Иди. Вдыхай. Вдыхай. Так, а може бути і означенням, і другим членом сказу так само може бути. Просто чому це викликало таке складаності? Тому що ви привикли, що дієслово – це тільки виказник. Але у гэтым годзе при вивченні усього розділу ви упевнитесь у тим, що дієслово може виконувати і іншу синтаксичну роль. Сядай, Кіра. І так, розгорніться подручники на сторонці 30. Давайте замацуємо з вами то, про що говорили. Маргарита, читаємо. Почекайте. Так, почекай. Максим, що ви зараз робите? Сочем. А Маргарита громко читає спочатку. Полили дожди. Скажите, что не зрозумело вам по тим, що ви зараз робили і управили? Усе зрозуміло. Так, попробуємо вусно виконати 42-е практикування. Євсенія, читай, що необхідно зробити. Прочитайте схему аналогичного инструмента и утворите дієслово, яким відповідають відповідні значення. Перед дієсловом на выбор складите и запишите поисковик, как это дієслово уживалось у прямых и переносных значениях. Креслите дієслово исходно из их синтаксичной роли.
Так, другую частку поки що ми не гляділи. Першу, ад назву музичних інструментів паспробуємо утворити дієслови. І так, Тоня, перший музичний інструмент, який ти бачиш? 42. Сет труба. Тоня. Так. Это у нас... Там есть. Это не труба. Что это? Дудка. Ну, да, дудка. Это Дуда. Ну, Тоня, попробуй утворить дієслово. Громче. Так, правильно. А зараз, погляди, будь ласка, у прямих значенні ми що робимо? Дудім. Читай, перший сказ, у рамочці. Дзьмунш. У дуду. Так. І у переносному значенні може уживатися розповсюджувати чутки. Что значит розповсюджувати чутки? Тут будет не дудеть, а что мы кажем? Все-таки это не дуда, а труба. Труба. А дієслово які? Іра. Труба. Что робить? Трубить. И вот дієслово трубить можно уживаться у прямых и переносных значений. У прямых это трубить у трубу, так? А у переносных что значит? Ну, что трубить есть. Ні. Як ми вельми часто поговоримо, почуємо? Розтрубила на весь білий світ. Кричать. Ні. Що Сказала. Правильно. Розказала. Так, трубить. Добре. Наступний предмет. Хто у мене? Женя? барабан. Леша. Так. Дієслово? Бить барабан. А от слова барабан. Барабанить. Молодчина. Барабанить. И глядим. Бить у. Барабан. Так. И переносная. Можно без моей Ну, громче. Гучно без мастерства и красный необычный инструмент. Угу. Это переносное значение. Барабанить. Коли мы уживаем это слово? Ну, шуметь. Правильно. Молодчина. Он Ира ляпая ручкой, да? Я говорю, что ты барабанишь по столе? Не ручкой. Ну, не важно, барабанишь. Ты же не в барабан бьешь, правильно? Нет, это уже для переносное значение. И опошний предмет. Арина? Играть на флейте. Угу. Переносная надоест, либо настойно. Одностайно. Настойно повторять одно и то же. Угу. Ну, то есть Что это значит? флейт. Это не флейта. Дудка. Это дуда. Дудка. Надоедливо. Угу. Одностайно повторять одно и то же. Угу. Ну, приведите мне приклад. В переносном значении. Ты сильно дудишь. Не дуди мне на руку. Да. Да? Не дуди под нос. Угу. Это значит повторять одно и то же. Добре, давайте с вами зададим дієслово на выбор. Запишем два сказа. Как один раз был у прямых значений дієслов и другие у переносных. Так? Нет. Кожа самостойно. Выбирайте любой себе предмет, любой дієслов и придумайте два сказа. Одна хвилиночка вам. Ну, зрозуміло? Бить барабан, например. И только что разобрали. У переносных значений, А можно так, и у прямых значений. или одного инструмента? Один. Бить барабан. Нам не інструмент треба, а дієслово.
Які ще у нас був? Барабанець. І трубіть. Угу. Бить барабан, потом барабан. Да. Барабан. Бить барабан. Это прямое значение. А переносное барабанить и на что-то другое. Угу. Погляди, что обозначает переносное, только что разобрали. Вот зараз ты ручкой что робил? Барабан. Это прямое значение, или переносное? Переносное. Ты же не в барабан бьешь. Готовы? Да. Так, Эвелина. Бить барабан и не барабанить по столу. Не барабанить по столу. Так, громче его. Другие сказки. Бить барабан – это прямое значение, а переносное – не барабанить по столу. Угу. Не барабань класса ле. Это что будет у нас? Сказ. Да? Дієслово буде у загадной даді. Это не барабань. Я кажу, принеси, подай. Да? А перше – это словосочетание. Добав. Я вчуся бить по барабані. Вот это будет сказ. Завершенной думкой, законченной, так? Ну, добре. Хто ще справиться у нас, Кіра? Цікаво, правильно буде. Угу. Ну, типа, Так, добре. Арина? Играть как будто середину. Угу. Льоша? Бить барабан, барабанить по столу. По столе. Ручкой. Добре. Тільки зробіть так, щоб це був сказ. Бить у барабан. Леша бил барабан. Да, Максим чудовно бил у барабан. Вот это будет сказ. Так, добре. Доня? И другие сказ? Руку убери, как шутка на зло. Барабанить по пальцах? А, так само по пальцям. Добре, тільки треба добавить денег, как это был сказ. У кого не трималося составить сказ? У всіх трималося. Добре, перегорніть сторонку, і у нас залишився ще один пункт, який нам треба успомнить, це правопис «не» з дієсловом. Что мы ведаем про правопис «не» с дієсловом, Есения? Так, не пишется рано. Так, «не». Что мы ведаем с початковых классов? «Не» с дієсловом, «не» Пишется. особно, «не» с дієсловом, заўсёды пишется особно. Пишется разом «не». У яким випадку? Коли не уживается без «не». Это значит, что без «не» дієслова такого існувати не буде. Його немає такого дієслова. Наприклад, дієслово «ненавидеть». Ми його записували на дошці і записали разом. Так? Есть такое слово «навидеть»? Нема. Поэтому «не» мы пишем разом. Сядем, випишемо, що позднее почали. І скажите, коли ласка, а коли мы пишем «ня»? У нас в правиле учить «не» «ня» с дієсловом. Правильно. Стоп, никто не избирается. Никто не избирается. Значит, «не» мы пишем разом, коли без «не» не уживается. Коли это перший склад перед натиском, то «е» переходжує у «я». Коли мы пишем особно, то «ня» не будем. Мы будем вымовлять «ня», а писать будем особно только частицу «не». Добро. Значит, расходите тетеньки, запишите домашнее задание. Параграф 7-8 правила почитаем и практикование 46. Параграф 7-8, практикование 46.